Слава Ісусу Христу! Дорогі хресті, брати і сестри! Сьогодні п'ятниця 1 липня 2022 року. І Україна стримує уже 128-й день повномасштабне військове вторгнення Росії, російської армії на територію нашої батьківщини. І ми дякуємо цього ранку Господу Богу і Збройним силам України за те, що ми живі, за те, що ми прожили цю останню ніч, і сьогодні можемо бачити цей світлий, сонячний київський ранок. Упродовж останнього дня, останньої ночі, знову ж таки, Україна палала, Україною течуть ріки крові, і Україну заливає море людських сліз. Найбільш гарячими були бої на Луганщині і на Донеччині. Але вся лінія фронту, яка сьогодні налічує майже 3000 кілометрів, є лінією великого людського страждання, невпинних бомбардувань, авіаційних, артилерійських обстрілів. Але найбільше потрясла Україною цієї ночі трагедія містечка Сергіївка на Одещині. Цієї ночі ракетними ударами ворог знищив 9-поверховий будинок і базу відпочинку на цьому причорноморському узбережжі. Загинуло близько 18 людей, те, що відомо на цю хвилину, із них троє дитини. Майже 40 осіб постраждало. І коли ми вдивляємося в заплакані очі батьків і матерів, коли вдивляємося в понівечені обличчя тих, кого вийняли з-під завалів, в нашому серці зроджується крик молитви до Господа Бога. Боже, чому? Боже, зупини це насилля, це безумство. Але всяке лихо, яке от в Україні сьогодні набирає особливого такого видимого знаку присутності, те зло начебто матеріалізується в Україні, починається з лихих думок. І для того, щоб збагнути оцей духовний вимір невидимої боротьби людини зі злом, ми вчора розпочали роздумувати над словами Йоанна Дамаскіна, який говорить про те, як починається напад злого на людину. Яким чином нам, християнам, потрібно протистояти, боротися зі злим? Якщо ми приймаємо лихі думки, які навіює нам ворог людського роду, лише тоді починаємо грішити. І початком кожного гріха є прийняття тої лихої думки, бажання втілити її у життя. І ось ті злочини проти людяності – це ніщо інше, як втілення у життя тих злочинних думок і намірів російського агресора. А як цьому протистояти? І ось духовні учителі і у цій церкві говорять, що підступ, атака, спокуси на людину починається з навіювання. Коли злий дух намагається нам зло представити у вигляді якогось добра. Таке навіювання може мати різні образи, фантазії, спогади, якісь матеріальні речі, обставини. Воно хоче привабити нашу увагу, нашу волю. Часом так буває, що
зло може бути дуже настирливим. Часом такі думки можуть супроводжувати нас певний період часу. Але що ж тоді нам потрібно робити, щоб ця спокуса була побореною? Щоб ця спокуса, яка є лише атакою, не стала моєю власною провиною. І ось учителі духовній церкви вчать, нам потрібно вглянутися в особу Ісуса Христа, який на пустелі поборює спокуси диявола. Якщо це навіювання не відкинути, якщо дозволити йому проникати в наше серце, дозволити, щоб ті лихі думки сталися моїми особистими думками, ну тоді зло почне проникати у наше серце. Я сьогодні хочу звернути усіх, хто нас чує, звернути вашу увагу на те, як оця російська пропаганда часом спокушає уми і серця людей по цілому світі. Ми бачимо, як російське суспільство є спокушуване, як вербуються молоді хлопці для того, щоб прийти і вбивати людей в Україні. Не просто оправдовується війна в Україні навіть з релігійних мотивів, а представляється як добра нагода щось заробити, навіть щось вкрасти і принести додому. Нехай ті лихі думки отримують одразу рішучу від нас відсіч. Нехай лихі думки, наміри, плани ніколи не запанують над нашим серцем. Нехай силою молитви і Божого Слова будуть далеко відігнані від наших сердець, від нашої волі. Будьмо переможцями гріха відразу, бо як тільки дозволимо йому проникати у наше серце, тоді наші сили почнуть слабнути. Ми просимо, Господи, поможи нам Твоїм словом, Твоєю силою перемогти диявола і його спокуси. Поможи нам побороти навіювання ворога, яким він хоче налякати, спаралізувати волю усіх тих, які відстоюють гідність людини, її право на життя і існування. Боже, благослови захисників України, її дітей, всіх тих, які протистоять злу. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!